Постраждалі внаслідок підриву Каховської ГЕС отримають компенсації. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, на доручення президента Зеленського уряд в терміновому порядку напрацьовує механізми виплати грошової допомоги всім постраждалим від російського теракту. Наразі планується забезпечити як допомогу при відбудові житла, так і фінансову допомогу тим, хто втратив засоби для існування. За словами прем'єра, майже 3 тисячі людей вже евакуйовано, розгорнуто 13 евакуаційних пунктів та залучено 2 тисячі рятувальників. Підтопленими залишаються майже 4,5 тисяч будівель Херсонщини. Всі ці люди потребують допомоги, і вона, запевняє Шмигаль, неодмінно буде. У нашій студії Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаємо вас. Вітаю вас. Прем'єр-міністр сказав, допомога буде неодмінно, але люди вже потребують цієї допомоги. І хотілося б дізнатися, яка компенсація в цілому передбачена людям постраждалим внаслідок цієї катастрофи, підриву Каховської ГЕС. І як швидко вони зможуть отримати гроші, чи буде для цієї допомоги створені якісь окремі фонди і окремі механізми? Ви знаєте, ми коли в парламенті працювали над законом, а це вже діючий закон, який стосується надання компенсації за зруйноване і пошкоджене житло, ми розуміли, що агресія Російської Федерації, вона не закінчується обстрілами ракетними. Тому й прописали дуже чітко, що таку компенсацію будуть отримувати люди, в яких житло зруйноване або пошкоджене в результаті різних диверсій, терористичних актів і взагалі від всіх різних, скажімо так, можливостей, де Росія зможе використовувати свою, на жаль, агресію. Тому, якщо ми говоримо про тих людей, які на сьогодні на Херсонщині постраждали від тої великої води, яка зараз піднялася в результаті руйнування Каховської ГЕС, то згідно діючого законодавства вони обов'язково отримають відповідну компенсацію. Зараз, якщо ми говоримо про компенсацію, декілька етапів передбачає сама робота цього закону. Ми знаємо, що з 10 травня почалася компенсація за програмою «Є-відновлення». До речі, «Є-відновлення» можна отримати лише на тих територіях, які не є тимчасово окупованими, і на тих територіях, де не ведуться активні бойові дії, тому що люди повинні відремонтувати своє житло, отримати гроші, відремонтувати своє житло. На тих територіях це, на жаль, поки що неможливо. Другий етап – це буде, коли люди зможуть отримувати відповідні механізми для того, щоб отримати нове житло в результаті там певних процедур, тому що вони мають на сьогодні своє зруйноване житло. Тому для Херсонщини це також буде розповсюджуватись обов'язково. Так, це про є відновлення, ми про нього ще поговоримо, але я так розумію, що окремих механізмів саме для постраждалих на Херсонщині, які нині позбулися будівель свого фактично попереднього життя, так, всього засобів для існування, поки що не планується. Ні, ми чули зараз заяву прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який говорить про те, що обов'язково зараз уряд напрацює певні механізми для того, щоб надавати таку фінансову допомогу. А наше основне завдання на сьогодні – прослідкувати в рамках парламентського контролю, щоб були виконані всі норми закону про компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло. До речі, станом на сьогодні майже 440 тисяч заяв ми бачимо у дії стосовно того, що люди звертаються і говорять, що у нас є проблеми з пошкодженням і руйнуванням житла. Ми розуміємо, що зараз ця сума, ця цифра буде збільшуватись, тому що згідно закону можна подавати заяви і через СНАПи, і через Центри соціального захисту, і звертатися за допомогою до нотаріусів. Тому ми б хотіли би запросити всіх, хто не має можливості зробити це через дію, щоб обов'язково зверталися до відповідних і ЦНАПів, і Центрів соціального захисту, тому що державі дуже потрібно мати всю статистику для того, щоб і планувати і відповідні також і грошові фонди. На сьогодні створений вже фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. В цьому фонді більше ніж 60 мільярдів гривень знаходиться. Це гроші арештованого Сбербанку Росії, який працював на території України, гроші, які направляються як прибуток Національного банку. І сподіваємося, що до цього фонду також будуть долучені і інші кошти, яких обов'язково вистачить для того, щоб допомогти всім українцям. То чи правильно я розумію, перепрошую, Катю, що
що, скажімо, в подальшому, якщо нам говорить Міжнародний валютний фонд про певну допомогу у вигляді фінансування для подолання наслідків, ці кошти або ж від різних міжнародних фінансових інституцій, вони теж будуть до фонду подолання наслідків збройної агресії направлені? Фонд подолання наслідків, він не обмежений, скажімо так, в джерелах. Він може наповнюватись і за гроші державного бюджету, і за гроші місцевих бюджетів, і за гроші наших міжнародних партнерів, наших донорів. До речі, зараз Світовий банк є одним із партнерів, який буде допомагати відпрацьовувати механізм за програмою «Є відновлення». Тому, звичайно, законодавством не обмежено наповнення цього фонду, його використання для того, щоб люди отримували відповідні компенсації. Можливо, є вже інформація, чи почали надходити заявки по програмі «Є відновлення» від херсонців, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС? На сьогодні ми бачимо тільки там відповідну статистику. Це більше, ніж 15 тисяч заяв на сьогодні саме за програмою «Є відновлення». За даними, які на минулому тижні говорив прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр України Олександр Кубраков, 8 заяв вже задовільнено, люди отримали вже гроші безпосередньо на рахунки. До речі, є цікава інформація. Одна із цих людей, хто отримав гроші, це пенсіонерка, 74 роки, і вона отримала ці гроші, використовуючи Дію, використовуючи наші всі цифрові механізми, інструменти. І це також гарна ознака того, що наші пенсіонери можуть користуватися дуже активно цифровими інструментами і отримувати передбачені державою компенсації. Пані Олено, програма з відбудови, чи буде вона, враховуючи трагедію в Херсонській області та й не тільки на півдні України, змінена? Я що маю на увазі? Чи будуть, скажімо, переважна більшість проєктів з відбудови зосереджені саме в цих південних областях, які постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС? Я думаю, що буде декілька етапів, які будуть стосуватися відбудови. Зараз перший етап, він стосується того, що уряд уже виділив відповідні кошти для того, щоб збудувати необхідну інфраструктуру, для того, щоб забезпечити ті міста, які на сьогодні залишаються під загрозою без води, або взагалі в цих містах немає води. Тому негайно, по-перше, вже відбуваються відповідні роботи фізично, а по-друге, забезпечені такі роботи відповідним фінансуванням від уряду, тому що критична інфраструктура, те, що потрібно в першу чергу, воно завжди розглядається в планах відбудови якраз на першому місці. Якщо говорити про комплексний підхід до відбудови, звичайно, будуть розроблятися і програми комплексного відновлення, де будуть враховані всі і руйнування, і всі ті речі, які пов'язані з екологічними чинниками, тому що ми розуміємо, що та трагедія, яка сталася зараз на Херсонщині, вона потягне за собою дуже багато питань, які потрібно буде вирішувати саме і як екологічну складову. Тому відновлення буде відбуватися не просто так, скільки об'єктів зруйновано, скільки там потрібно відновити, а з плануванням заходів, які стосуються відновлення в більш такому глобальному сенсі. Можливо, є план дій, програма «Максимум» по виконанню робіт на це літо? Програма «Максимум» і програма, яку потрібно дуже швидко зробити, повторюсь, це забезпечення питною водою тих населених пунктів, які на сьогодні постраждали. Ну і, звичайно, подолання тих наслідків, які ми зараз бачимо, вода там потроху спадає. Ми розуміємо, що будуть питання, пов'язані із певними, також це питання екологічні, тому що потрібно буде збирати і забирати і все сміття, і забирати там, робити ці відходи за певними правилами для того, щоб все ж таки убезпечити людей від майбутніх проблем, які можуть бути пов'язані з цією трагедією. Ну і, звичайно, не продовжувати накопичувати це сміття, а знову ж таки думати наперед і в контексті планування будувати заводи із переробки або ж іншого якогось, можливо, використання цього сміття. Наостанок, пані Олено, у Верховній Раді підготовлено до другого читання закон, який спрощує діяльність об'єднань власників багатоквартирних будинків. Після його ухвалення що зміниться, розкажіть, будь ласка. Це важливий для нас і взагалі для всього суспільства законопроект. Будемо розраховувати, що Верховна Рада його дуже швидко розгляне. Він стосується того, що зараз
наші ОСББ зможуть працювати з використанням, скажімо так, і дистанційного голосування, і з використанням електронних підписів, і з використанням можливостей, наприклад, через електронну пошту повідомляти про скликання зборів ОСББ і таке інше, тому що станом на сьогодні, за останніми даними УКБ ООН, більше ніж 8 мільйонів наших громадян зараз знаходяться за кордоном. Не всі вони можуть фізично приймати участь у зборах ОСББ і приймати рішення, які стосуються тієї ж відбудови і відновлення. Тому можливість застосовувати різні електронні механізми, передбачені в цьому законопроекті, дозволять більш швидко реагувати і ухвалювати рішення, які пов'язані з відбудовою. Ну і також співвласники зможуть передати функцію, яка стосується певних речей, як замовник будівництва, чи замовник капітального ремонту, чи замовник поточного ремонту, щоб все виконували безпосередньо або ОСББ, або компанія, яка управляє вашим будинком. Дякуємо вам за цю інформацію, що завітали до нашої студії, пані Олено. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування була в студії телеканалу «Рада» і в ефірі марафону «Єдині новини».